Пошук зниклих під час війни – справа компетентних органів. Передача персональних даних військовослужбовця, інформації про підрозділ чи розташування невідомим особам може нашкодити зниклому і його побратимам. Не довіряйте шахраям, які пропонують послуги за гроші. Пошуком зниклих під час війни займається держава. Звертайтесь у Рівненський регіональний центр Офісу Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Телефон 068 116 50 09.